Дві керовані авіабомби з літаків скинули росіяни сьогодні після 15-ї години на село Лизунівка Новгород-Сіверської громади. Внаслідок авіаудару загинув підліток 2009 року народження та попередньо поранені ще двоє цивільних. Про це повідомляє оперативне командування «Північ» у своєму телеграм-каналі. Як розповіла кореспондентка Суспільного, яка була на місці події, одна з керованих авіабомб влучила в місцеву школу, яка вже кілька років не працює. За словами одного з жителів Лизунівки, у той час неподалік школи був 14-річний хлопець із батьком. Уламок бомби потрапив підлітку в шию, він загинув на місці. Друга керована бомба впала у дворі будинку. Вибухом у селі пошкодило щонайменше 6 двоквартирних будинків. Каліни, здохне, падла та. Я знаю, все. Гітлер, він хуже Гітлера. Він не похожий на Гітлера. Он рекламу показывает, так и он весь падлом от Гитлера, как и отросток. Летит прямо на меня. Я упал, и жінка упала. И он сразу тут, и тут и сразу вибух. И все. А тогда пилюка тут поднялась. Такая.